спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Сьогодні над нами пролетів журавлиний ключ. А куди, цікаво, вони летіли? На південь, у теплі краї. А по дорозі, мабуть, зупиняться в сонячному Криму. Ось, і ми також зупинилися в сонячному Криму. А он і журавлиний ключ летить. Біля татарського селища Угуз-Углу, недалеко від Євпаторії. Тут справжній пташиний рай. У степах бігають дрохви і стрепети, а по воді плавають лебеді, гуси, качки, пелікани і гагари. Тисячі, просто мільйони різних птахів. Їх так багато, бо місцеві мешканці ніколи не полюють на них, пам'ятаючи давню легенду. Розповідають, що у давнину першими тут поселилися діви-воїни – амазонки. Гарне місце. Оселимося тут. Амазонки-рабині нападать і захоплять живими. В атаку! Тримаємося, сили нерівні, дикунів сотні. Ще один бій і вороги захоплять нас. Є два шляхи, або смерть, або неволя. Амазонка ніколи не стане рабинею. Тоді слухайте сюди. Коли вороги почнуть нас тіснити від воріт, відступаємо до моря і кидаємося з обриву у хвилі. Гарні дівчата і такі хоробрі, не дам я їм загинути. Якщо не можуть жити на землі, хай живуть на острові. Дерево сюди, в'язати плоти, пливти на острів, амазонки наші. Живими не здамося, краще загинути в морських глибинах. Дівчата, у повітрі вас точно дикуни не дістануть, летіть, мої пташки. Рабуні утікайли, амазоньки. Йдемо всі геть. Геть звідси. Тих часів у селищі Огуз-Оглу ніхто ніколи не ловить птахів. Бо кожен знає, що вони колись були жінками-воїнами. А недалеко від берега досі здіймається невеликий пташиний острів. Стій, пташко з легенди. Зараз я тебе вполюю. От полетіла, не пощастило. А я завжди допомагав птахам. Взимку будую їм годівнички і підсипаю туди корм. Весною з татом майструємо шпаківні. А я сам вмію літати. Якщо мене добре копнути, можу і над усім стадіоном пролетіти. То ти також майже пташка. Бувайте здорові, наші глядачі, бережіть птахів. Може, вони дійсно колись були людьми.